Добрый день, уважаемые гости нашего пресс-центра, журналисты, зрители. Сегодня в городском пресс-центре Одессит отчет Департамента экономического развития Одесского городского совета о работе в 2020 году. Отчет представит исполняющий обязанности директора департамента Ирина Швидкая. Пожалуйста, вам слово. Дякую, доброго дня всім. Департамент економічного розвитку Одеської міської ради є аналітичним департаментом. Ми працюємо з цифрами, ми аналізуємо, моніторимо, рахуємо, тому не завжди наша робота є настільки помітною, не завжди її можна пощупати і не завжди її видно. До компетенції департаменту входять повноваження у сфері економічного аналізу та прогнозування, стратегічного планування розвитку міста, повноваження у сфері зовнішньоекономічної діяльності, інвестиційної діяльності, розвитку підприємництва, тарифної політики, розробки та реалізації енергоефективних заходів у міському господарстві, інформаційна та консультаційна допомога у сфері публічних закупівель, а також аналіз діяльності комунальних підприємств. По першому напрямку, то, що стосується стратегічного планування розвитку міста, ми щорічно розробляємо такі ґрунтовні великі документи, це програми соціально-економічного розвитку міста, а також план дій по реалізації стратегії соціально-економічного розвитку міста до 2022 року. А також моніторимо хід їх виконання. По цим документам ми можемо відслідкувати абсолютно всю роботу, яка проводиться всіма виконавчими органами міської ради по всім напрямкам діяльності міської політики. Що стосується міських програм, це наша така велика робота, ми моніторимо всі міські цільові програми, хід їх виконання, проводимо експертизу нових програм, внесення змін до цих програм. Всього у 2020 році діяло 39 програм міських, із них 29 були прийняті в минулих роках, а 10 програм розпочали діяти і майже з 2020 року. За 2020 рік на виконання програм з міського бюджету було спрямовано майже 5 мільярдів гривень. Динаміка фінансування міських програм за аналогічні періоди минулих років демонструє тенденцію до зростання обсягу видатків. Ну, по-перше, це пов'язано із зміцненням фінансового потенціалу міста, залученням інших джерел фінансування програм, а також визначенням нових напрямів розвитку міста в рамках програм. По структурі видатків фінансування програм. На першому місці це програми, які забезпечують розвиток інфраструктури, 27%. Це соціальна сфера, друге місце, майже 23%. І житлово-комунальне господарство і благоустрій, 17%. Далі я зупинюся на трьох міських цільових програмах, які виконуються саме нашим департаментом. Ми є відповідальним виконавцем по цим програмам. Перше, програма розвитку малого і середнього підприємництва в місті Одесі. Ну, зупинюся спочатку на характеристиці малого бізнесу міста. На обліку в місті Одесі знаходиться 64 тисячі юридичних осіб та майже 80 тисяч фізичних осіб-підприємців. Незважаючи на складний для підприємств минулий рік, пов'язаний з карантинними обмеженнями, відчутного скорочення ми не спостерігаємо ні по кількості суб'єктів господарювання, ні по надходженням до бюджету від сплати ними податків. Так, абсолютний приріст юридичних осіб навіть в цей карантинний рік склав 2411 одиниць. Це різниця між кількістю зареєстрованих та тих, що припинили діяльність. По фізичним особам-підприємцям ці показники є майже співставними. Що стосується надходжень до бюджету міста Одеса від малого і середнього підприємництва. За останні роки ми спостерігаємо щорічне зростання сум надходжень до бюджету міста від сплати єдиного податку. У минулі роки це більше 20% щорічно, у 2020 році карантинному також спостерігаємо ріст, це 9%. В абсолютних цифрах у 2020 році до бюджету міста надійшло 1,3 мільярда гривень єдиного податку від малого і середнього бізнесу. Що стосується питомої ваги, то ця питома вага також щороку зростає. Сьогодні це 17,3% у загальних надходженнях податкових до бюджету міста. Основні сфери діяльності суб'єктів малого підприємництва – це торгівля
оптовий роздріб на більше 30 тисяч активних суб'єктів господарювання. На другому місці ми спостерігаємо IT-сферу. Цей ринок став одним із головних напрямків з експорту послуг в Україні та приносить більше 5 мільярдів доларів США на рік. Одеса є п'ятим за величиною IT-центром в Україні після Києва, Львова, Дніпра і Харкова та налічує 150 IT-компаній і більше 8 тисяч активних суб'єктів господарювання. На третьому місці це підприємства, які займаються операцією з нерухомістю, майже 6 тисяч таких суб'єктів господарювання. Транспортні послуги, переробною промисловістю займаються по 3 тисячі суб'єктів господарювання. Що стосується виконання самої програми міської по розвитку малого і середнього підприємництва. Враховуючи, що значна частина бюджетних призначень була повернута до бюджету та була використана для боротьби із COVID, частково були заходи виконані, тільки два заходи. Це надання фінансової підтримки суб'єкта малого підприємництва і надання підтримки у проведенні міжнародної IT-конференції. 5 років поспіль міська рада надає фінансову підтримку для малого і середнього підприємництва. Це поворотна фінансова допомога. У 2020 році фінансову допомогу отримало фізична особа-підприємець Стешенко Юлія Валерівна, вона займається поліграфією, купили виробниче обладнання, фінансова допомога склала 400 тисяч гривень, і 100 тисяч вона вже за період 2020 року повернула до бюджету. За 5 років реалізації бізнес-планів по тим суб'єктам малого бізнесу, які отримали фінансову допомогу, поворотну фінансову допомогу із бюджету, ми констатуємо, що близько 20 робочих місць було створено на цих підприємствах, і сьогодні ми вже рахуємо більше 250 тисяч гривень сплачено до бюджету податку на доходу фізичних осіб додатково. Крім того, цей 1 270 000 гривень за 5 років, які ми надали поворотну фінансову допомогу, уже 970 тисяч повернуто до бюджету. Другий захід, який реалізовується в рамках програми, це допомога у проведенні міжнародної IT-конференції 8P. Ця конференція стала своєрідним іміджевим заходом для IT-спільноти, який проводиться вже 9-й рік поспіль у місті Одесі. У конференції взяли участь майже 800 учасників, що мали змогу отримати нові практичні знання в області інтернет-маркетингу та зав'язати нові ділові стосунки. Близько 200 тисяч гривень ми надали допомогу. Ці кошти були витрачені на оренду технічно оснащених приміщень та придбання поліграфічних виробів. Враховуючи, що більшість учасників конференції є це гості із інших міст та країн, враховуючи, що вони 2 дні перебували у готелях, ми порахували, що 200 тисяч ми витратили на допомогу в проведенні конференції, а 75 тисяч гривень надійшло до бюджету міста від сплати туристичного збору за проживання в готелях цих учасників цієї конференції. Це наша перша програма. Друга програма, де виконавцем є Департамент економічного розвитку, це так звана програма по теплим кредитам. 5 років ми займаємося цією програмою, вона дуже ефективна. Позитивні відгуки від мешканців міста, від ОСМД. За 2 останні роки, коли ця програма вже в цьому році закінчила свою діяльність, за 19-20 рік 3 банки видавали кредити ОСМД, це Укргазбанк, Ощадбанк і Приватбанк. Ми компенсували з міського бюджету ОСМД 40% вартості кредиту на встановлення приладів обліку теплової енергії, 35% на енергоефективні матеріали, але не більше 300 тисяч на один ОСМД протягом одного року. По результатам програми, за 2 роки 99 ОСМД та ЖБК взяли участь у програмі, близько 50 мільйонів гривень вони взяли в банках кредитів, і з бюджету їм було компенсовано 13,7 мільйона гривень. Із енергоефективних заходів, які проводили ОСМД, використовуючи ці кредити, на першому місці це 52% – це утеплення і ізоляція, і друге місце займає встановлення індивідуальних теплових пунктів – 18%. Середня сума кредиту на один ОСМД – це майже 500 тисяч гривень. І середня компенсація на одне ОСМД – це майже 140 тисяч гривень з міського бюджету. Якщо порахувати
економічні показники, то на кожну одну гривню, витрачену з міського бюджету, приходиться майже 4 гривні інвестицій в сектор ЖКГ міста Одеси. Це наша друга програма. Третя програма, де ми є виконавцем Департаменту економічного розвитку, це програма підтримки інвестиційної діяльності. Також у цьому році я констатую про те, що частково кошти були використані на боротьбу з COVID, але частково ми виконали деякі заходи з цієї програми. Ну, головний захід – це проведення 5-го уже міжнародного бізнес-форуму «Одеса-5Т». Далі. Ми продовжуємо практику визначення рейтингів міста Одеса за національною і міжнародною шкалою. Інвестиційна привабливість аналізується та кредитна спроможність міста. Рейтингові агентства IB Rating та Credit Rating, це національні агентства, підтвердили високий рівень інвестиційної привабливості міста. А Fitch Rating, це рейтингове агентство, яке входить в топ-3 рейтингових агентств світу, підтвердило рейтинг міста Одеса на рівні B із стабільним прогнозом. Рейтинг B – це найвищий рівень, найвищий рейтинг, який має сама країна Україна. Тобто ми на рівні України, могло би бути і краще, але ми обмежені суверенним рейтингом країни. Далі, по програмі інвестиційної діяльності. За рахунок грантових коштів розроблено мобільний додаток «Let's Odessa», який отримав грантову підтримку від Українського культурного фонду за рахунок співфінансування з міського бюджету. Це 10% було з міського бюджету, 50 тисяч, а загальна сума проєкту 468 тисяч. Було розроблено мобільний додаток по культурним маршрутам від цифрових персонажей. Мета проєкту – стимулювати розвиток культурного туризму в місті Одесі та як результат – створити конкурентоспроможний місцевий продукт. Загальна сума бюджету, як я вже говорила, 470 тисяч гривень. За рахунок бюджету було використано всього 50 тисяч. Цей мобільний додаток є, можна скачати, подивитися, досить цікаво. З метою популяризації товарів та послуг провідних одеських підприємств розроблено та розтиражовано каталог «Made in Odessa». Це такий каталог основних підприємств міста, основної продукції, які вони випускають. Він був розповсюджений серед дипломатичних установ на форумі «Одеса 5Т». Далі зупинюсь, це наші три програми, де ми були відповідальними виконавцями. Далі зупинюсь на нашому самому відповідальному великому проєкту, яким займається департамент. Це зона пріоритетного розвитку. У червні 2020 року міською радою була прийнята концепція створення та функціонування зони пріоритетного розвитку на полях фільтрації. Це та територія міста, близько 1000 гектар, яку ми плануємо розвивати в якості точку росту економічного потенціалу міста. На сьогодні проведена робота, ми розрахували як департамент економіки орієнтовні суми і розміри потужностей енерго, водозабезпечення, газозабезпечення, які можна буде підключити до цієї, які необхідно буде підключити для розвитку цих підприємств на території зони пріоритетного розвитку. Їх надали у наші профільні департаменти. І головне завдання сьогодні – це виділення, оформлення, виділення земельної ділянки на цих полях фільтрації і головне – для пілотного проєкту. Пілотний проєкт буде близько 200 гектар. Плануємо, що на ньому розмістимо 100 підприємств. Це буде перший етап, другий етап – близько 200 гектар. Зараз профільні департаменти займаються цією роботою. Далі плануємо реєструвати цю зону пріоритетного розвитку як форма, інструмент. Це індустріальний парк буде. Реєстрація повинна проходити в Міністерстві економічного розвитку. Також ми цим будемо займатися. Далі. Далі.
що стосується аналізу та проведення тарифної політики. У галузі тарифної політики проводилася робота за такими основними напрямками. Це перевірка економічної обґрунтованості розрахунків тарифів на комунальні та інші послуги для їх встановлення рішенням виконавчого комітету, надання консультаційної методичної допомоги у розрахунках тарифів. За 2020 рік було прийнято 8 рішень виконавчого комітету про встановлення тарифів на теплову енергію та постачання гарячої води. Щокварталу також ми розраховуємо величину посередкованої вартості найму оренди житла на одну особу. Таких 3 рішення було прийнято. В галузі моніторингу публічних закупівель у нас також ця робота проводиться. 3 основних напрями у 2020 році моніторили, велику таку роботу проводили по моніторингу цін на товари, які придбалися нашими медичними закладами для боротьби із COVID. 27 заявок Департаменту охорони здоров'я моніторилося по медичному лабораторному обладнанню, шукалися постачальники, вираховувалися середні ціни для того, щоб медичні наші заклади не переплачували ці товари. В першу чергу, ви пам'ятаєте, ажіотаж був із апаратами для штучної вентиляції, легень, кисневими концентратори, дефібрилятори, електрокардіографи. Це все робилося, шукалися постачальники, відслідковувалися середні ціни. Щоденно ми продовжуємо протягом року моніторити вартість засобів індивідуального захисту, які придбаваються нашими департаментами, управліннями, комунальними підприємствами, щоб вони не виходили за середні ціни по прозорам. Також нашим департаментом здійснюється моніторинг цін на продукти харчування, які придбаваються департаментами, управліннями, комунальними підприємствами, щоб вони також були на рівні середніх і не закуповувалося по великої вартості. 66 заявок таких було оброблено. Загальна економія близько 300 тисяч гривень, по нашим висновкам, було зекономлено коштів. Якщо по структурі закупівель, взагалі по всім виконавчим органам міської ради, то можу сказати таку, розповісти про таку аналітику. Найбільші замовники по вартості є департамент міського господарства. Це четверта частина наших всіх закупівель в цілому по міської раді. Управління капітального будівництва 22%, департамент охорони здоров'я 14%, дорожнє господарство 13%, освіта та наука також 13%. По роботи це 41%, товари 43% і послуги 15%. Одним із наших завдань відповідальних є аналіз діяльності комунальних підприємств. Департаментом здійснюється постійний моніторинг роботи комунальних підприємств за такими напрямами. Це щоквартальний аналіз фінансово-господарської діяльності, перевірка та погодження річних фінансових планів, перевірка та погодження штатних розписів цих комунальних підприємств. У місті Одесі функціонує 35 комунальних підприємств, які забезпечують свою діяльність за 12 видами економічної діяльності. Фінансові показники комунальних підприємств можливо подивитися на сайті міської ради. Це ті показники, які обов'язково оприлюднюються, тому немає сенсу зараз перераховувати ці економічні показники. Далі, департамент економічного розвитку є відповідальним департаментом по попередній оцінці проєктів, які подаються на громадський бюджет. Всього в рамках громадського бюджету на 2021 рік до системи було подано 137 проєктів. По 129 проєктам департаментом проведено попередню оцінку та надано позитивний висновок. Також свої висновки надали і профільні виконавчі органи Одеської міської ради. 107 було позитивних та 22 негативні. Один проєкт залишився на доопрацюванні в автора, і 7 проєктів видалено авторами. Комісію з питань громадського бюджету міста Одеси допущено до голосування 111 проєктів. І за результатами голосування ми всі вже знаємо, що всього переможцями стали 41 проєкт на майже 50 мільйонів гривень, які набрали найбільшу кількість голосів за підсумками онлайн-голосування. Далі, я говорила вже, що департамент економічного розвитку є аналітичним департаментом, ми працюємо з документами, ми працюємо з цифрами. Ось
декілька цифрів та по тим документам, які були відпрацьовані за рік в департаменті. За 20-й рік на розгляд департаменту надійшло майже 4,5 тисячі документів. І за вказаний період зареєстрували офіційно 2,8 тисячі вихідних документів на ці вхідні 4,5 тисячі. 58 звернень громадян було розглянуто департаментом. Майже 80% із цих звернень громадян – це були питання встановлення тарифів. На всі звернення громадян ми обов'язково даємо ґрунтовні відповіді. Ну, коротко, у мене все, якщо є питання, будь ласка. Спасибо большое. Є вопроси? Спасибо, вопросов нет. А я напомню, в городском пресс-центре Одессит состоялся отчет Департамента экономического развития о работе в 2020 году. Спасибо.